Бюро знахідок це спеціальна установа, яка піклується про загублені та знайдені речі. У Німеччині закон вимагає одразу повідомляти у бюро знахідок про знайдені цінності, а бюро знахідок гарантує, що загублені речі будуть одразу повернуті своїм власникам. Це відео допоможе вам краще розібратися і використовувати процес пошуку загублених речей у Німеччині. Як же працює бюро знахідок? Що робити із знахідкою? Що ж робити зі знахідкою? Якщо ви знайшли загублену річ, наприклад, ключі, гаманець, телефон, то вам треба її одразу принести у бюро знахідок. Співробітник прийме дану річ, зареєструє її та також вкаже ваші дані, наприклад, ім'я та контактну інформацію. Бюро знахідок зберігає загублені речі доти, доки їх не забере законний власник. Зазвичай загублені речі зберігаються протягом певного періоду часу. Найчастіше це 6 місяців. Кожен, хто щось загубив, може звернутися до бюро знахідок та поцікавитись, чи не приносили їх загублену річ до них. Зазвичай видається квитанція, яка підтверджує, що це саме ви принесли загублену річ у бюро знахідок. Вам слід зберегти цю квитанцію на той випадок, коли власник забере свою загублену річ, а ви захочете отримати нагороду за цю знахідку. Ваше право як того, хто знайшов загублену річ. Якщо власник загубленої речі не зв'язується з вами протягом певного періоду часу, найчастіше це 6 місяців, ви можете залишити цю річ собі, або вона може бути реалізована у іншому місці, наприклад, на аукціоні. Іноді можна перевірити в інтернеті, чи була зареєстрована ваша річ. У багатьох містах бюро знахідок має свою інтернет-сторінку. Ви можете здійснити пошук за запитом «Бюро знахідок» та вказати ваше місто. На таких сайтах дуже часто є функція пошуку. Ви можете ввести опис вашої загубленої речі. Якщо ваша річ була зареєстрована у бюро знахідок, тоді ви побачите її у результаті пошуку. Якщо ви вважаєте, що це саме ваша річ, то ви можете занотувати інформацію про неї та прийти у бюро знахідок. Важливе зауваження. Варто регулярно перевіряти в інтернеті чи питати у бюро знахідок, чи була знайдена ваша загублена річ. У більшості міст бюро знахідок знаходиться у ратуші або в міській раді, бюргерамті. Ви можете знайти адресу в інтернеті. У таких місцях, як аеропорти, залізничні вокзали або великі торгові центри, є спеціальні бюро, які відповідають за ті речі, які загубилися саме там. Як же забрати річ, яку ти загубив? Найчастіше треба довести, що ти є законним власником даної загубленої речі. Найчастіше треба пред'явити документ, що посвідчує особу, або надати докази, що ця річ є саме вашою. Таким чином, бюро знахідок є дуже важливим місцем, де люди можуть знайти свої загублені речі. І це є вираженням чесності та відповідальності, що цінується у суспільстві.